Congratulations to everyone who contributed to this. Знову ж таки, вітаю всіх, хто зробив свій внесок, щоб це стало реальним. With that, I'll stop talking. Ну, на цьому я зупинюсь говорити і зроблю свою справу. Давайте оплесками привітаємо офіційне відкриття будинку літніх людей. На цьому наша офіційна частина закінчується, але починається неофіційна частина. Запрошуємо усіх гостей, представників засобів інформації до нашого будинку літніх людей. На найближчі пошери, а також на екскурсію будинку літніх людей. Якщо говорити про те, скільки ще суми віддали на те, щоб цей будинок відбувся, від ідеї початкової до самої такої реалізації, це пройшло більше ніж півроку насправді. Я хочу зі свого боку подякувати ще раз тим організаціям «Восток СОС», «Центр зайнятості цивільних людей», «Новий Донбас», за те, що ми змогли об'єднатися, незважаючи на те, що кожна з наших організацій працює в певному полі, але допомагаючи внутрішньо переміщеним особам. Ми об'єдналися, і я думаю, що та допомога, яку ми будемо надавати в цьому спільному просторі, вона буде ще ефективнішою. Ви, я думаю, що вже знаєте про те, яку допомогу ми будемо надавати. Це допомога як юридична, так і психологічна, соціальна допомога. Це допомога по працевлаштуванню, це допомога в адаптації, повноцінній адаптації переміщеним особам. Це гуманітарна, звісно, що допомога, яка є екстреною допомогою. Тому ще раз дякую вам. Я думаю, що будинок вільних людей, він тепер вже є, це та мрія, яка здійснилася. Я думаю, що і надалі ми будемо ефективно працювати, в першу чергу задля тих людей, яким ми потрібні. Дякуємо дуже. Організації, які нас підтримали, які надавали і фінансову допомогу, і експертну допомогу для того, щоб на сьогодні ці більше ніж 1,5 мільйона людей, які вимушені покинути своє житло, вони якимось чином отримали допомогу і зрозуміли, що вони зробили правильний вибір. Вони зробили вибір на користь України, тому я пропоную нам надалі підтримувати цю ініціативу, підтримувати організації. Я маю надію, що до нас будуть доєднуватися інші організації. І ще я маю велику надію, що колись ми будемо знімати не комерційну оренду, а все ж таки наші органи державної влади будуть спроможні на те, щоб надати організаціям приміщення для надання цієї допомоги, якщо вони вже не можуть надавати цю допомогу самостійно. Я дуже вас дякую за сьогоднішній день. Якщо у вас будуть ще запитання, ви звертайтеся. Переселенець, який приходить до вас в цей будинок вільних людей, що він зможе отримати, яку допомогу? Він може отримати будь-яку допомогу, яка допоможе йому адаптуватися на новому місці. Юридична допомога, психологічна допомога, гуманітарна допомога, соціальна допомога, культурні заходи теж тут будуть проводитися. І ну, наш хаб – це буде така, по принципу єдиного вікна, коли переселенець зможе отримати все, що йому потрібно. Навіть у нас буде Київський міський центр зайнятості чергувати в цьому хабі. А хто надаватиме цю допомогу? Цю допомогу надаватимуть наші організації волонтерську, які різними шляхами її отримують, або це донорська якась підтримка. Але левова частина цієї допомоги – це її приносять люди. А чи допомагатимете ви із житлом, наприклад? Із житлом, так, ми теж допомагаємо. Конкретно більш всього це «Восток СОС» займається, працевлаштуванням займається «Центр зайнятості цивільних людей», ми «Крим СОС» займаємося
і психологічною, і юридичною допомогою, більш за все, і соціальною також. Новий Донбас буде проводити тут культурні заходи для переселенців, які будуть їх об'єднувати та адаптувати до нового життя. І ви починаєте працювати вже з сьогоднішнього дня, так? Ми вже почали прийом наступного минулого тижня вже на сходинках, коли до нас переселенці почули про відкриття і почали приходити вже отримувати консультативну допомогу вже на сходинках.